Вітаю! Ви дивитеся тележурнал «Поруч один одного». У студії працює Тетяна Збараш і сьогодні у випуску. Згадали героїв Другої світової. В області 9 травня відзначили Дні пам'яті та примирення та День перемоги. Ті, хто стоять на сторожі здоров'я, 12 травня в Україні відзначили Всесвітній день медичної сестри. Свято зі сльозами на очах. 9 травня Україна відзначає День перемоги. Все далі і далі відходять грізні роки Великої вітчизняної війни. Та щороку ми згадуємо тих, хто поліг у боях, хто віддав своє життя для нашого майбутнього. Як цього року відзначали Дні пам'яті та примирення та День перемоги – далі. Вони перемогли ненаситного ворога і врятували світ від нацистської чуми. Минуло 72 роки, як завершилася найкривавіша бійня в історії людства – Друга світова війна. Серед тих, хто ціною власного життя і здоров'я виборював мир на землі, чимало подолян. Легендарний танкіст Іван Бабак з першого і до останнього дня протистоянь воював на фронті. Чоловік брав участь в обороні Києва, пройшов велику битву на Курській дузі, визволяв Нарву та ряд островів у Балтійському морі. Все горіло, земля горіла, башні летіли, гусениці стелились, броня плавилась, а наш солдат нашої сторони видержав і погнав німців туди, откуда не прийшли. Тих, хто боровся за перемогу у найкривавішій війні, вшанували у Хмельницькому. Під час традиційного заходу, що відбувся у політехнічному коледжі, подякував ветеранам за героїчний подвиг і народний депутат України Сергій Лабазюк. Учасникам Другої світової вручив відзнаки і подарунки. Підготували для переможців і святковий концерт. Його учасниками стали й самі ветерани. Співали фронтових пісень, декламували віршів і пригадували окопні історії тодішніх воєнних часів. Я хочу поблагодарити і всіх, збиравшихся тут, і народного депутата Сергія Лабазюка за те, що вони не забувають о нас, ще живущих, учасників тих великих сражень. Річницю перемоги над нацизмом відзначили і у Хмельницькому районі. Зокрема, у Чорному острові місцева громада поклала квіти до меморіалу визволителів України. Ну а на братській могилі, що нарекли Вовчою горою, помолилися за усіх полеглих на фронті воїнів. Ветеранів, котрі в силу свого здоров'я не змогли долучитися до заходу, помічники народного депутата Сергія Лабазюка привітали удома. Напередодні потішили подарунками усіх учасників світової війни, що мешкають у Хмельницькому та Волочиському районах. Їм вручили продуктові набори. Усього таких пакунків на 188-му окрузі було роздано близько 400. Дорогі мої, дозвольте привітати вас від імені народного депутата України Сергія Лабазюка, особисто від мене, від нашої команди, святом перемоги. Зичу вам міцного здоров'я в першу чергу, благополуччя і миру, який сьогодні потрібен Україні. Подвиг ветеранів Другої світової війни вшанували і у Волочиську. Тамтешній край славиться мужніми воїнами минулого і сьогодення. Що таке бойові дії, родина Розвод знає не лише з розповідей. Перемогу над нацистами їхній дід зустрів у Відні. А от онукові та правнукові довелося братися за зброю та, наслідуючи приклад предка, боронити свою землю за часів української незалежності. Свято наших дідів, прадідів, адже вони також боронили свою землю від загарбників, що, в принципі, зараз ми робимо цей час так само. Страшні події того часу – кривава рана на сторінках книги української історії. Адже подих війни не минув жодної української родини. Повинні навчати на прикладах наших дідів, наших дітей, онуків, для того, щоб ми знали, що таке мир, для того, щоб ми розуміли, якою ціною нам цей мир здобувся. І сьогодні молоде наше покоління, юні хлопці, які знову стали обороняти кордон нашої держави, це дійсно гідний приклад своїх дідів. Нині на Волочищині мешкають 36 учасників Другої світової. 9 травня містяни прийшли вшанувати пам'ять їхніх полеглих побратимів до меморіалу Слави, що у райцентрі. Після чого гучним концертом із фронтовими піснями й танцями відзначили День перемоги.
Потішили містян армійськими наїдками. Представники благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» пригощали охочих фронтовою кашею, пирогами та гарячим чаєм. Люди прям дуже приходять за пирожки, дякують, за чай дякують, а каша то взагалі не конкуренція. Деякі вертаються за другою порцією. Вертаються особливо за кашею, вертаються за другою порцією. Сьогодні у ветеранів Другої світової війни є гідні нащадки, котрі за прикладом дідів-прадідів мужньо боронять свою землю від ворожої навали, які 72 роки тому заради майбутнього родин мирної долі малечі. 12 травня – Міжнародний день медичних сестер, працівниць охорони здоров'я, на яких лягає близько 80% необхідних для лікування пацієнтів зусиль. Щоденна боротьба за життя десятків людей, напружений графік роботи роблять цю роботу нелегкою. Вона вимагає сил, характеру і величезної любові до людей. Нагородою за це служить безмежна вдячність і щасливі посмішки пацієнтів. Ні дня без роботи – це амбулаторія сімейної медицини, що в селі Грузевиця Хмельницького району. Сьогодні тут 5 працівниць обслуговує 2300 людей з цього та сусіднього села Осташки. Мешканці кажуть, якістю наданих послуг задоволені. Працюють кваліфіковані люди, які повсякчас надають необхідну допомогу. Дуже комфортно, що є в селі таке обслуговування медичне. І в свій час я зверталася сюди за медичною допомогою, як в мене хворів чоловік. Дуже багато надавали мені допомоги. І зараз, в даний момент, я хворію, теж звертаюся, як вважається, дуже близько і зручно. З Ольгою Федорівною погоджується і староста села Любов Михайлівна. Каже, за роки роботи амбулаторії жодних нарікань на працівниць не було. Додає, усі разом намагаються створити комфортні умови для пацієнтів. З минулого року тут навіть відкрили денний стаціонар. Дуже є позитивні відгуки від людей, того, що наші люди вже дуже багато проходять процедур в нашій амбулаторії, не їздять вони нікуди, то і медичне їхнє обслуговування якісне. Аби медичні послуги були дійсно якісні, у свій час сюди запросили молодих спеціалістів з Хмельницького. Тетяна Іванівна Щепінська тут працює сімейним лікарем вже 6 років. Жінка каже, у таких умовах, як тут створені, працювати легко та колектив дружній. Ми проводимо тут денні стаціонари, у нас є маніпуляційна, ми робимо щеплення для дітей, для дорослих. Є кабінет масажа, а також електропроцедур. У нас є дитячі масажі, які робимо масажі для маленьких дітей до року. Також є акушерка, яка проводить огляд жінок, і фельдшер, який також надає послуги на дому. Для закладу первинного рівня тут дійсно створені хороші умови. Завідувача додає, допомагає як місцева влада, так і народний депутат України Сергій Лабазюк. По медикаментах ми забезпечуємося селищною Чернострівською радою. По можливості, в принципі, вони нас на відкладку, це все у нас є. А якщо щось таке треба додатково, наприклад, нам треба небулайзер для невідкладної допомоги, якщо обструкції дітей, то нам допомагають депутат Лабазюк Сергій допомагає, звичайно. І недавно нам закупили досить добрий небулайзер. Раніше отоскоп мені було потрібно, так що вони нам ніколи не відмовляють. 12 травня представники парламентаря Сергія Лабазюка знову завітали до цієї медичної установи, аби привітати тутешніх працівниць з професійним святом. Дозвольте мені від імені народного депутата України Сергія Лабазюка, особисто від себе, привітати вас святом медичної сестрички. Ми зачимо вам міцного здоров'я, в першу чергу, мирного неба, благополуччя. І дозвольте вручити цей дарунок для вас. Брендові годинники та солодкі пакунки від народного депутата отримали 74 установи охорони здоров'я Хмельницького району. А це як ФАПи та амбулаторії, так і лікарні. А ось у Волочиську для медичних сестер району є лікарні та центру первинно-медико-санітарної допомоги. Представники Сергія Лабазюка вручили сертифікати на поїздки до Кам'янця-Подільського та Чернівців. Місця, куди відправилися, обирали самі, спільно на загальних засіданнях. Всі були обговорені, і я думаю, що відсотків 90, бо були різні пропозиції, було обговорено і вирішено поїхати в Кам'янець-Подільський. 12 травня на екскурсію до Чернівців відправилися медичні сестри з ЦРЛ. Вже 20 травня свій сертифікат на поїздку до Кам'янця-Подільського використають працівниці Центру первинної медико-санітарної допомоги Волочиського району. На цьому у нас все. Більше вже наступного тижня. Бережіть себе, гарних вам вихідних, на все добре.